Хмельниччина у найближчих кілька років має всі шанси стати першою в Україні за всіма показниками, бо має найкращу в державі стратегію регіонального розвитку. Її розробляли більше сотні фахівців. Стратегія пророкує велике майбутнє всім галузям життя і при цьому не дублює жодної регіональної програми розвитку. Все, що краще в цих програмах, ми обов'язково залучимо в програму, в цю стратегію розвитку. Буквально всі сфери розвитку області будуть затронуті. Туризм, розвиток сільського господарства, переробної промисловості. До виконання власної стратегії розвитку Хмельниччина підходить по-європейськи. Перед тим, як втілювати в життя прописані у документі пункти, влада та експерти хочуть почути думку громади. Європейський підхід до стратегії розвитку регіонів саме такий, що вони направлені на розвиток території і, відповідно, громад територіальних. І думка, ідея, бачення людей, як має розвиватися наш край, є дуже важливою. Якщо стратегія – це документ загальний, то план її реалізації – конкретний. Тут чітко розпишуть, хто, як і коли виконуватиме цілі та завдання стратегії розвитку, і що з цього вийде. Стратегічна ціль, наприклад, розвиток туризму в Хмельницькій області. Ця стратегічна ціль має кілька операційних цілей, яка говорить про, наприклад, розвиток історичного туризму, розвиток зеленого туризму і так далі. І для того, щоб реалізувати ці заходи, потрібні конкретні проекти. Тобто ми не можемо розвивати туризм просто так, загальними словами. Ми пропонуємо всім громадянам області, всім абсолютно, хто зацікавлений у розвитку своєї області, запропонувати конкретні проекти в реалізацію тих чи інших заходів стратегії. Свій внесок у велике майбутнє Хмельниччини може зробити кожен. Ознайомитися з текстом стратегії та формами для написання пропозицій подоляни можуть на сайтах обласної ради та облдержадміністрації. Проектні ідеї збиратимуть до 3 червня. А вже всередині червня експерти обіцяють приступити до реалізації стратегічного документа. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.